Доброго вечора, як завжди, у цій порі вас вітає наша команда інформаційників. В студії Наталія Якобсон. Розповім про останні події, які сталися сьогодні у місті та в області. На початку стисло про головне. Вже завтра зранку на Миколаївщині очікується сильна хурделиця з морозами. Як місто і область готуються до негоди? У випуску далі. Я хочу звернутися головам районних городів. Об оказании помощи сотрудникам национальной полиции в обеспечении перекрытия дорог. Міський голова проти. Олександр Сенкевич вимагає прибрати коней з головної площі міста. Кінь – шляхетна та красива тварина. Проте мало хто знає, наскільки важко утримувати їх в наш час. Сила телебачення чи груба помилка абонентської служби. Після втручання преси миколаївському пенсіонеру підключили газ за лічені години. А далі про ці та інші події докладніше. На Миколаївщині тривають попереджувальні заходи стосовно очікуваної негоди. Цього разу на нараді в облдержадміністрації голови районних адміністрацій відзвітували про результати засідань місцевих оперативних штабів. Цього року до боротьби із стихією вирішили підійти по-новому. Боротися не з наслідками негоди, а з їх попередженням. Основні зусилля спрямували на інформування городян. Дійсно, інформація розійшлась широко. І я вам скажу, неважно, з долі критики, з долі там, похвали, або нейтрально подана інформація, важливо, що інформація до людей дійшла. Я прекрасно понимаю, что найдутся у нас отчаянные, которые, несмотря на все предупреждения, сядет и поедет там куда-то. Засоби попередження наслідків стихії прості. Підготовлена очисна техніка, наявність паливно-мастильних та посипних матеріалів. Техніка Веселинівський район, тут 6 одиниці, плюс 130 одиниць техніки. Це техніка керівників і товаровиробників всіх районів. Кожній сільській раді від 2 до 3 одиниць техніки готові на розчистку. Продукти харчування є, всім забезпечені, допомоги ніякої. Але в разі форс-мажорних обставин необхідна злагоджена робота різноманітних управлінь та служб з жителями міста та області. Я хочу звернутися головам районних городів об оказанні допомоги сотрудникам національної поліції в обезпеченні перекриття дорог. Отже, Миколаївська область усім забезпечена і готова зустріти різке зниження температури, а також значні опади. Олександр Гордієнко, Олександр Попов, телевізійні новини Миколаївщини. Отже, відзавтра через вторгнення арктичного повітря на Миколаївщині очікуються складні погодні умови. Особливу небезпеку снігова погода створює для людей, які перебувають в дорозі. Що саме необхідно знати про правила поводження за кермом під час хуртовини та заметах – далі у випуску. Заметені дороги та втрата видимості можуть спричинити повну дезорієнтацію на місцевості. Під час руху автомобілем не варто намагатися подолати снігові замети. Необхідно зупинитися, повністю зачинити вікна машини та утеплити двигун із боку радіатора. Періодично варто виходити із автомобіля та розгрібати сніг, аби не опинитися повністю під ним. Адже незанесений снігом автомобіль – необхідний орієнтир для пошукової групи. Двигун автомобіля необхідно періодично прогрівати, щоб він не замерз. Якщо у дорозі разом опинилися люди на декількох автомобілях, доцільно зібратися разом і використати один з автомобілів як укриття. ДСНС закликає городян під час хуртовини утриматися від поїздок та бути пильними. Зведення із зони проведення антитерористичної на продовження випуску антитерористичної операції. Бойовики 52 рази обстрілювали позиції українських військовослужбовців. Як повідомляє штаб АТО, на Маріупольському напрямку з мінометів різних калібрів противник гатив неодноразово, обстрілюючи Водяне, Лебединське та Широкине. Останній населений пункт обстрілювала бойова машина піхоти окупантів, вели вогонь також з гранатометів та стрілецької зброї. На Луганському напрямку по Новозванівці та Богославському стріляли 120-мм мінометів, а по Новоолександрівці та Станиці Луганській – з гранатометів. На Донецькому напрямку зі 152-мм артилерії російсько-окупаційні війська вели вогонь по наших позиціях в районі Троїцького. Зі 120 та 82-мм мінометів противник вів вогонь по Троїцькому, а також Зайцевому та Луганському. З гранатометів та стрілецької зброї неодноразово обстрілював Луганське, Авдіївку та Круту Балку. Одного нашого військовослужбовця поранено.
Представники одеських церков привітали воїнів на передовій. Напередодні новорічних та різдвяних свят військовослужбовці однієї з бригад, які беруть участь у проведенні антитерористичної операції, отримали подарунки від представників одеських церков. Чим тішили захисників України – далі в сюжеті наших колег з телекомпанії «Бриз». У розташуванні військового підрозділу пахне здобою та кавою. Одеські волонтери готують смачненьке для бійців, які тримають оборону на передовій. Ми постарались взяти краще кофе, для того, щоб ребятам була радість. Щоб доправити каву гарячою, її розливають у термокружки. Їх придбали на пожертви парафіян одеських церков різних конфесій. Волонтери вирушають на терикони, аби передати бійцям подарунки напередодні свят. Ну що, ребята, хто хорошо себе вів? Рисунки. Це Балтська школа-інтернат. Вони рисували, вони сильно переживають діти. Наші діти плели такі браслети вам. Вони всі з Філадельфії, хто з Нью-Джерсі, з Пенсильванії, зібрались і от підписували відкритки з Рождеством, з Новим Годом і плели вам такі браслетики на пам'ять. То хотіли подарити просто маленькі сувеніри, що ми о вас молимося. Бійці подарункам радіють, як діти. Дуже приємно. Звісно, потрібно. Стоїш на посту, гарячого чайку попити чи кави, щоб не заснути. О. Хороша, потрібна річ, ПАТО. Дуже дякуємо всім, хто це нам привіз. Захисники зізнаються, незважаючи на обстріли, які не припиняються навіть попри оголошене перемир'я, настрій у них піднесений. Друзі та волонтери не дають забути про свята. Було таке, що нема на голову було підняти. Обережно тут низько. Йолочка волонтерська. Волонтери привезли. Нам ялиночку, вбрали іграшки українські теж. Українцям хотіли побажати би миру. Надіємося, що він настане чим швидше. Хотілося передати привітання всім рідним, знайомим, бойовим товаришам, які служили, відслужили, які служили, які будуть служити. На Миколаївщині розпочав роботу єдиний веб-портал адміністративних послуг області. На сайті доступний перелік різних адміністративних послуг від отримання довідок до реєстрації бізнесу та оформлення опіки. Працює веб-портал поки що у тестовому режимі. Портал складається з двох сайтів – внутрішнього та зовнішнього. На внутрішньому сайті відбувається взаємодія адміністраторів Центру надання адміністративних послуг з органами виконавчої влади та місцевого самоврядування, які надають послуги. Зовнішній сайт призначений для юридичних і фізичних осіб, що звертаються по отримання адміністративних послуг. Після реєстрації на сайті користувач отримує доступ до персонального електронного кабінету, з якого він може звернутися за консультацією до фахівців ЦНАП та органів, що надають адміністративні послуги, записатися на прийом за допомогою електронної черги, відстежувати в режимі онлайн стан проходження документів у своїх справах, замовити повідомлення про зміни у стані справи на електронну адресу або мобільний телефон, зберігати електронні копії особистих документів, виданих адміністративних актів і документів дозвільного характеру відмов, самостійно формувати документи, необхідні для отримання адміністративних послуг. У Миколаївській області 19 районів, і всі вони представлені на порталі відповідними центрами. Наталя Приходько, Андрій Заворотній, телевізійні новини Миколаївщини. Миколаївський міський голова Олександр Сенкевич звернувся до голови управління з розвитку споживчого ринку Олександра Курляка з вимогою прибрати коней з головної площі міста. В іншому випадку мер, жартуючи, заявив, що наймані шкуродери пустять тварин на ковбасу. Кінь – шляхетна та красива тварина. Проте мало хто знає, наскільки важко утримувати їх в наш час. Коні, яких миколаївці вже звикли бачити на вулиці Соборній та інших місцях в центрі Миколаєва, належать громадській організації, дитячому кіноспортивному клубу «Хорсленд». А пропозицію виводити тварин в центр міста вніс колишній мер Володимир Чайка. Питання присутності такого атракціону саме на Соборній гостро постало минулого року. А для громадської організації це єдиний спосіб, в який можна заробити кошти на утримання коней. Це близько 250 гривень на одну тварину за добу.
То, что место лошадям не на пешеходной зоне, это факт, и я от этого это не отрицаю, потому что это травматично, это может закончиться несчастным случаем. И самое главное, что это не, ну скажем так, это не эстетично, когда лошади перемещаются по главной площади города, там, простите, испражняются и оставляют после себя запахи и грязь. Это ненормально, и я, как городской голова, противник этого, и буду противником в дальнейшем. Синкевич Александр Федорович дал указ устный убрать лошадей из города. Мы живем, мы выживаем, работая вот там, в центре города, на Соборной, на набережной, возле сказки. Мы этим выживаем, мы не можем это содержать. У меня нет спонсоров. На керівника спортивного клубу подавали до суду за роботу в центрі міста. І позов громадська організація виграла, адже згідно частини першої статті 164 Кодексу України про адміністративні правопорушення в його діях порушень не виявлено. Після цього в травні міський голова попросив прибрати тварин з центру міста. В ході проведення особистої зустрічі з представниками кіноспортивного клубу мер направив цю справу на розгляд комісії житлово-комунального господарства. Вона надала кіному клубу 100% підтримку. Александр Федорович пообещал, раз такое дело, что мы общественная организация, направил нас на комиссию ЖКХ. Также он добавил, ребята, если вы пройдете комиссию ЖКХ, хоть больше 50% вы пойдете вперед, за вас проголосуют, чтобы вы работали в центре города. Вот, мы вас оставляем в покое, работайте, все нормально. До того, як вивести тварин до центру міста, вони проходять курс адаптації, з ними займаються. Тож коні підготовлені, вони спокійні та безпечні. Детки приходят, детки помогают ухаживать, детки их очень любят. Лошадки все у нас спокойные, все у нас добрые. Вообще непонятно, что происходит, как так нас выгоняют с города. Лошади, они забирают какую-то негативную энергию. Это действительно это какое-то волшебное животное, которое помогает людям. То есть не зря их люди, не только мы так любят. В городе нас знают очень много людей. Многие за нами ходят, ищут нас, где мы сегодня стоим. В кіноспортивній школі «Хорслен» займаються близько сотні дітлахів. Серед вихованців є діти з вадами здоров'я, а коні, як відомо, сприятливо впливають на одужання. Для хлопчиків та дівчаток, які займаються тут, догляд за тваринами та час, проведений з ними – це стиль життя. Вони ходять на роботу в город тільки для того, щоб заробити гроші на содержання лошадей, їх на корма, так не буде денег, лошаді будуть голодати. Працівники клубу разом із кіньми неодноразово брали участь у загальноміських заходах, парадах вишиванок та Днях Незалежності. На сьогоднішній день доля кінних прогулок центральними вулицями міста, а разом із тим і існування дитячого кіноспортивного клубу «Хорсленд» залишаються у підвішеному стані. Валентина Гурова, Андрій Заворотній, телевізійні новини Миколаївщини. З приходом холодів водопостачальні мережі міста не витримують мінусових температур та... Радують городян проривами. Останній трапився в центрі Миколаєва на вулиці Садовій. На місці колапсу побували наші журналісти. Пані Людмила все життя мешкає за адресою Садова, 46, корпус 5. Надвечір 3 січня жінка з сусідами помітили течу з каналізаційного люку. Ремонтна бригада Миколаївміськводоканалу, що прибула на виклик, констатувала – прорив старої заржавілої труби. За время... работы, у жизни. Здесь никогда не видела, чтобы менялись трубы. Трубы меняются впервые. Были частичные работы по ремонту, но по трубах никто не менял. Через поломку довелось повністю вимкнути водопостачання в усіх 6 корпусах. Та головною проблемою було виявити, де саме стався прорив. Утечка вибила вот там, под бордюром, де зараз стоїть трактор. Начали там копать, утечка потянула дальше, вот к самому дому, вот под этот тополь. Пришлось вчера прекратить работы, потому что не получалось ночью работать под корнями, под этими. Сегодня, как видите, с утра продолжаем работать. Дійсно, близьке розташування тополі до будинку та місця розриву додало клопоту. Довелось викликати великий екскаватор, аби частково видалити кореневу систему та дістатися осередку проблеми. Взагалі... обстановка такая, видите, корни и вообще вот в этой ситуации, если по прямой, то нормально. А так тяжело очень, потому что корни, деревья туда-сюда, земля мерзлая, асфальт, плюс экскаватор, он уже не новый, 30 лет ему, тяжело очень. Поки тривали роботи, мешканців цікавило ще одне питання – процес ліквідації наслідків ремонту. Ми недавно тільки зробили, просили власті, обращались в нові інстанції, щоб нам зробили ось ці асфальтні дороги.
Нам только их сделали, буквально несколько месяцев. Просьба, очень большая просьба, нам только поасфальтировали двор. Мы просим, чтобы сделали так, как было, потому что мы жили на таких ухабах и канавах. Мы нарушили, видите, свежеположенный асфальт. Жалко, конечно, но другого выхода нет. Значит, наша задача в данном случае, как водопроводной сети, заменить водопроводную трубу, засыпать и сдать под благоустройство нашим подрядчикам. Но учитывая, что сейчас зима и асфальтные заводы не работают, значит, это защебенят, а асфальт уже положат тогда, когда будет работать завод. Щодо поломки, працівники завірили, як дістануться труби, її замінять на поліетиленову відповідного діаметру. І вже сьогодні ввечері у квартирах мешканців будинків на Садовій 46 з'явиться водопостачання. Катерина Лисюк, Артем Белібов, телевізійні новини Миколаївщини. Відключення від газопостачання – ситуація, з якою стикаються усі боржники, а якщо споживач справно сплачує. З відключенням газу сумлінного платника стикнулися і наші журналісти. Микола Йосипович – пенсіонер. Мешкає в комунальній квартирі в будинку барачного типу. Так сталося, що сусіди – його найближчі родичі, точніше, рідна донька. І саме через неї літній чоловік опинився без можливості користуватися газовою плитою. В общем, тікатна списка повинна 5 тисяч, тільки за газ, не вважаючи за отоплення, ще 20 тисяч, за воду, за світ, за все-все-все. У неї не відрізали, у мене відрізали. Рідна донька повісила на батька чималий борг. Сталося це через те, що на одну газову плиту припадає в комунальці 3 квартири. Микола Йосипович на той час перебував у лікарні. Прийшовши додому, побачив пломбу. Сталося це цього вівторка. За 2 дні пенсіонер, який переніс інсульт, пройшов всі інстанції Миколаївгазу. Я пішов, значить, поїхав на Дунаєва, як це газконтора. В общем, я объездил по Николаеву, пока не попал на 7-ю Слободскую, 70-Б. Начал объяснять все, такой, що відключили, все, я вже плачу за все, тим більше больной чоловік. Подібна ситуація в цій же комуналці з цими ж людьми відбулась у 2014 році. Шукати боржника, який давно вже мешкає в одному з районів в області, у 70-річного чоловіка можливості немає. В 2014 році тоже такой конфликт с спиской был. Опять же, задолженность по газу, опломбировали плиту. Я месяц готовил на плитке. На общей кухне готовил на плитке. Пока не купили БУ плиту, эту, ну, восстановили мне все. Остання платіжка за газ – грудень 2016 року. З усіх офіційно зареєстрованих мешканців будинку лише Микола Йосипович регулярно сплачує комунальні платежі, має субсидію. Того ж дня, як ми приїхали до нього на зйомку, Микола Петрович чекав на бригаду з Миколаївгазу. Співробітники газової служби блакитне паливо підключили, тож пенсіонер має можливість приготувати собі їжу. А от з іншими боржниками, які закріплені за цією горизвісною плитою, тепер розбиратимуться юристи. Адже страждати через їхні борги сумлінний платник та ще й літня людина аж ніяк не повинен. Олена Міщенко, Артем Білібов, телевізійні новини Миколаївщини. Напередодні Різдва до Миколаївського міського притулку для громадян похилого віку та інвалідів завітав міський голова Олександр Сенкевич, аби привітати їх зі святом. Вже 15-й рік поспіль, за доброю традицією, на Різдво притулок відвідує міський голова. Олександр Сінкєвич неодноразово був гостем ще до того часу, як обійняв посаду очільника міста. Мені дуже приємно бути тут, я завжди з радістю приходжу сюди, коли мене запрошують. І сподіваюся, що найближчим часом вже на посаді міського голови разом із депутатом міської ради пані Кисельовою, яка по цьому округу обрана, ми зробимо для цього будинку багато чого доброго, для цього дому. Притулку на даний час проживають 40 мешканців, 5 з них більше ніж 90 років. Директор закладу розповідає, що досягли такого показника завдяки 4 складовим – свіжому річному повітрі, очищеній питній воді, збалансованому харчуванню та фізичним вправам. Я считаю, что продолжительность жизни, она заключается не только в том, что сидишь в той комнатке, которую мы предоставили для наших ветеранов, а также выйти на воздух, это у нас здесь на берегу реки, чистый, я считаю, самый чистый воздух здесь, в Николаеве, это вот здесь у нас на берегу реки.
Візити до притулку – не рідкість. На перший погляд може здатися, що мешканці будинку ведуть неактивний спосіб життя. Проте самі люди розповідають, що гостей приймають часто. Всі праздники, які у нас є, на всіх праздниках нас посещають гості, волонтери, спонсори. Вот. Все хорошо. А мер теж часто буває у нас, він нас не забуває. Директор соціальної установи та її жителі особливо зраділи нещодавно прокладені асфальтні дорозі від 9-ї військової. А міський голова пообіцяв, що на цьому не зупиниться. Наталя Забазнова, Юрій Руденко, телевізійні новини Миколаївщини. Архієрей Миколаївської єпархії Української православної церкви Київського патріархату митрополит Володимир сьогодні святкує свій 61-й день народження. Митрополит Миколаївський і Богоявленський Володимир, в миру Мирослав Олексійович Ладика, народився 5 січня 1956 року на Львівщині. Закінчив Львівське училище легкої промисловості, 1990 року – Московську духовну семінарію. За 3 роки став єпископом Миколаївським і Херсонським. Після виокремлення Херсонської єпархії отримав титул Миколаївський і Богоявленський. З 1998 року – архієпископ, 2013-го підвищений до сану митрополита. Сьогодні до складу Миколаївської єпархії, яку очолює митрополит Володимир, входять 135 парафій, один монастир. Діє також православна місія, функціонують 25 недільних шкіл. Кафедральним храмом єпархії – собор Касперівської ікони Божої Матері. Саме з приходом на місце архієрея сьогоднішнього винуватця свята собор почав відроджуватись і став однією з окрас обласного центру. Тільки любляча людина може бути щасливою. Миколаївський академічний художній російський драматичний театр «Даруй свою любов дітям» напередодні різдвяних свят маленьким миколаївцям показали добру казку «Чарівник смарагдового міста». Благодійна акція від театру триває. На виставі вже побували діти військовослужбовців та онкохворі. Цього разу запросили представників нацменшин Миколаївщини. С театром мы работаем давно, сотрудничаем. Я думаю, это не случайно, поэтому именно здесь, именно для наших детей, вот благотворительный спектакль сегодня организовывает актеры этого театра. Мы очень им благодарны. У театрі панує атмосфера новорічного чарівництва, адже всі працівники та актори хотіли донести до дітлахів та їх батьків найголовніше – мрії здійснюються. К сожалению, есть такие люди, которые нуждаются в поддержке, которые, может быть, и не могут себе позволить купить билеты в театр. Поэтому все те категории, которые в этом нуждаются, были охвачены, были приглашены в театр, и мы с удовольствием работали, и наши актеры понимают, что мы должны еще и социально быть полезными. Для дітлахів така пригода стала несподіванкою, адже вони навіть не здогадувались, на яку виставу прийшли до театру. Ну, я прийшла на представлення. А знаєш, яке буде представлення? Ну, я поки ще не знаю. А є вже якісь впечатлення? Чого ти хочеш побачити? Я хочу побачити хороші, красиві времена. Нет, я еще не видела. Для меня шикарное впечатление. Хочу узнать и посмотреть. Дорослі та малеча з задоволенням дивились виставу та брали активну участь у допомозі головним героям. Это замечательно, конечно, это чтобы мы как раз начало Нового года, вот это очень вместе, все совместно отмечаем этот Новый год, и вместе с детьми и так далее. Это очень приятно, конечно, нам это интересно, приятно всем. Представники нацменшин отримали порцію позитиву та усмішок від перегляду «Чарівника смарагдового міста». Євгенія Голубова, Андрій Заворотній, телевізійні новини Миколаївщини. І це всі новини, про які ми хотіли вам сьогодні розповісти. Наша інформаційна служба, як завжди, продовжує свою роботу. Ми продовжуємо відстежувати найцікавіші та найактуальніші події. Про них розповімо вже у найближчих випусках ТНМ. Я бажаю вдалого продовження цього вечора, гарного вам настрою та лише позитивних особисто вам звісток. До зустрічі!